В ефірі головні факти вівторка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні у центрі столиці тривають основні жалобні заходи на честь майданівців, загиблих 2014-го. У Михайлівському соборі провели молебень. Саме цей храм у часи революції був і прихистком, і шпиталем активістів. Сотні людей вже третій день приносять на місця кривавих боїв квіти і лампадки. Адже саме ці три дні були найтрагічніші. Тоді від рук спецпризначенців загинуло близько сотні активістів. Небесна сотня. Зараз за подіями на Майдані стежить наш Тарас Корнієнко, який 4 роки тому був там теж. Тарасе, привіт. То чи багато людей зібралося і що зараз відбувається? Доброго вечора, Інно. Ну, розпочну із спогадів. Сьогодні дійсно найтрагічніша дата в історії сучасної України. Рівно 4 роки тому саме на цій вулиці, тоді Інститутській, а нині алеї Героїв Небесної Сотні, стався цинічний розстріл активістів Майдану. Першим від куль Беркуту загинув Георгій Арутюнян за кілька метрів звідси, де я зараз знаходжуся, рівно о 9-й ранку. Продовж кількох годин 20 лютого силовики розстріляли 48 майданівців, які попри шквальний вогонь йшли під кулі рятувати своїх побратимів. Це відео, відзняте тоді на Інститутській, досі важко дивитися без сліз. На відміну від тих подій, нині через 4 роки на алеї Героїв Небесної Сотні атмосфера така ж важка. Нині тут немає барикад, коктейлів Молотова та стрілянини, але набагато красномовнішими є людські погляди. Сотні людей приходять сюди просто помовчати, вклонитися загиблим та покласти квіти на місця розстрілу. Свідки тих подій зазначають, треба нам всім, хто живе нині, зробити все, аби ті смерті не були дарма. Наша місія всіх – це, по-перше, щоб були покарані вбивці. По-друге, ми маємо пам'ятати все, що ми робимо, ми маємо робити тільки з пам'яттю про них і пам'ятаючи, що вони загинули для чогось. Що ми маємо робити зараз? Ми всі маємо чітко розуміти це. Емоції дуже сумні. Трудно говорити, навіть сьогодні. Особливо, учитывая всю ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо. Поэтому, если можно, это все. Сьогодні зранку в Михайлівському соборі відбулась молебень за участю керівників держави за загиблими в тих трагічних подіях. Молебень провів патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. Нагадаю, що Михайлівський Золотоверхий тоді, у лютому 2014 року, перетворився на справжній польовий шпиталь. Ці стіни прихистили сотні побитих та скалічених майданівців. Родичі загиблих, які прийшли сьогодні до собору, емоції не стримували. Сподівання були надто великі, тож розчарування надто гіркі. Очікування не справдились поки що, але ми надіємося, що влада візьметься за розум. Буде не для себе жити, а для народу, хоч трохи для народу. Тому що наші рідні, близькі віддали життя не для того, щоб вони процвітали, а щоб Україна процвітала, весь український народ. Вибачте, дуже важко. Є сподівання і хочеться сподіватися на краще, але потім поки кращого немає. Но мало вірити, потрібно ще працювати для того, щоб щось сталося. І буквально кілька хвилин тому до нашого включення завершилася зустріч генерального прокурора Юрія Луценка із родичами загиблих майданівців щодо справ Майдану. Він зазначив, що вже цього року справи будуть передані до суду і будуть розглянуті судом по суті. Всього налічується 42 томи епізодів тих подій у лютому 2014 року. І, власне, генпрокурор зазначив, що справа прокурорів є надто кропіткою, аби потім після вироків суду ті, хто отримують терміни, виконавці та замовники тих страшних злочинів, не могли оскаржити ці вироки в європейських судах. Інно. Дякую, Тарасе. Це був Тарас Корнієнко з центру Києва, де тривають основні заходи вшанування пам'яті загиблих майданівців.
пам'ять майданівців шанували і перші особи держави. Президент Петро Порошенко разом з дружиною, прем'єр Володимир Гройсман і спікер Андрій Парубій запалили свічки на алеї Героїв Небесної Сотні. Президент наголосив, що ці люди – ангели-охоронці України, відважні лицарі, які ціною власного життя дали країні можливість бути незалежною, демократичною і відкритою до світу державою. І цей подвиг має надихати мільйони українських патріотів на боротьбу з руським міром, звільнення від агресора окупованої частини Донбасу і повернення анексованого Криму. Сьогодні ж Порошенко зустрівся з учасниками конкурсу проєктів «Меморіалу Героїв Небесної Сотні». До речі, журі нарешті оголосило переможців міжнародного конкурсу зі створення меморіалу. Впевнено, перемогли дві українки – Ірина Волинець, яка живе у Львові, і Марія Процек з Нідерландів. Меморіал буде з двох частин. Місце, де встановлять 107 пілястрів з іменами загиблих героїв, та алея з деревами, яка виходитиме на майбутній музей Революції Гідності навпроти готелю «Україн». Очікується, що меморіал буде готовий за рік, а проект музею оприлюднять у липні цього року. З переможцями кладуть угоду і почнуть розробку проектно-кошторисної документації. Державний бюджет надасть на це майже 200 мільйонів гривень. Нагадаю, міжнародний конкурс оголосили торік, 23 жовтня. На нього подали 66 заявок з 12 країн. Переможців обирало міжнародне журі. Меморіал буде на вулиці Героїв Небесної Сотні. Так тепер називається частина колишньої Інститутської, де і сталися масові розстріли майданівців. Цей проект має інтелігентний, врівноважений підхід. Відвідувати меморіал людина може із групою, а може відлучитись і побути на самоті, подумати про кожного із загиблих. Цей момент сакралізації цього місця, умиротворення, осмислення масштабу тієї трагедії, того місця, про якому будеш ходити, ми все ж таки справді передали, віддали перевагу практично одноголосно всім журі цьому проекту. Держдепартамент Сполучених Штатів заявив, що багато українців з Небесної Сотні віддали своє життя на Майдані за мрію про кращу Україну. І нині США підтримують нашу державу у протистоянні російській агресії, яка забрала життя понад 10 тисяч людей і ще 1 600 000 змусила покинути домівки. У заяві американців йдеться також, що Україна зробила важливі кроки протягом останніх 4 років. Але треба зробити більше, щоб виконати обіцянки, озвучені на Майдані. Тож українські лідери мають подвоїти зусилля в реалізації реформ. В АТО минулої доби загинув один наш військовий і ще троє поранені. Загалом було 12 прицільних обстрілів. На Луганщині і Донеччині ворог гатив з важкої зброї. Особливо гаряче було в Пісках, розповідає Володимир Михайлов. Я стояв на позиції, був прильот. Праву сторону здання, тут пару секунд пройшло і почало бити по двох, сюди, нам вперед здання. Було два танкових прихода, і справіє почали бути прильоти 120-х мін. Було і далі по лінії фронту. Піски цими вихідними несподівано стали епіцентром бойових дій на Донецькому напрямку. Танки, артилерійські установки, міномети. За годину терористичні війська використали весь спектр важкого озброєння. Прильотів було, я насчитав, 30 штук. 30 прильотів. Це з танка чи з міномета? І з танка, де то було прильотів 5-6, а потім міномет. Робота. Були спишки, перед зданням видно було шар, прильот, а потім розрив. Роботали чітко вони. Попри артилерійський вогонь, цей армієць залишався на спостережному посту, аби засікти, звідки працюють ворожі установки. Бігав туди-сюди, по четвертому етажі, тільки одійшов, клас парадейки наблюдати, перебігав. І срабатував. Тільки доходить сюди, тут спишка і зразу прильот. Та якщо під час мінометного вогню в армійця кілька секунд заховатися, чути спочатку вихід, а потім прихід, то при танковому обстрілі все інакше. Виходу спочатку прихід, потім чуть виход. Гатили терористичні війська понад годину з трьох різних точок, двома видами снарядів. Стріляли САУ, я так зрозумів, 122 мм САУ самоходка, 4 САУшки стріляло там. Дотобойними і осколочними, типу вибити, якщо щось з бліндажей. Часов з 2 до 3 ночі був обстріл, саушки, міномети, міномет 120-й, як мінімум один. Під час артилерійського вогню армійці вистояли неушкодженими. Та вчора вранці у Пісках трагічна новина. З артилерійських установок та мінометів терористичні війська гатили вночі протягом години. Після цього рано вранці накрили українські опорники з автоматичного станкового гранатомета. Загинув один український армієць.
28-річного Валерія Єгорова з осколками в голові встигли вчасно евакуювати з поля бою та надати медичну допомогу. Однак у госпіталі серце воїна зупинилось. СГСа по позиції накрили і розірвався над головою нього. Каску збило, попало під каску. Цієї ночі в Пісках було тихіше. Бойовики вгатили з 82-х мінометів, вночі працювали снайперські групи. Були, кстати, снайперські обстріли, одиночні, от це точно. Якщо б снайпер був спецом, то ми виглядаємося ж на спостережниці, то зразу бив би в больницю. А це просто одиночні по зданню. Тобто він то лі виманював. Правда, наслідки нічних атак складно роздивитися в день. В Пісках давно змішались вирви та залізяча від минулорічних обстрілів з сьогоднішніми. Об асфальт ударилась, у нього сама основна частина розлетілася осколками, а хвостовик застряв. І тому такий тут подарок залишився у нас. Володимир Михайлов, Роман Широков, Микола Назаров. Факти. ICTV. Петро Порошенко підписав закон про реінтеграцію Донбасу. Сталося це сьогодні на засіданні військового кабінету. У документі Росію чітко визначено країною-агресором. Захоплені райони Луганської і Донецької областей тимчасово окупованими, а незаконні органи тамтешньої влади – окупаційною адміністрацією Росії. Відтепер Україна вже не проводить антитерористичну операцію, а називається це «Військові заходи національної безпеки». Закон чітко фіксує право України на самооборону і застосування зброї українськими військовими. А керівництво всіх силовиків на Донбасі тепер покладається на об'єднаний оперативний штаб Збройних сил, а не на СБУ. Водночас президент наголосив, новий формат не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович? Включаючи і Мінські домовленості. Україна залишається відданою мирному вирішенню проблеми звільнення окупованих територій. Стрілянина нині не лише БАТО. На Київщині колишній боєць відкрив вогонь з автомата Калашникова. Постраждало двоє людей. Інцидент стався у Броварському районі. За даними поліції, чоловік був п'яним і зі зброєю в руках влаштував сварку зі своїми сусідами. Коли приїхали правоохоронці, екс-атовець не вгамувався. Він відкрив вогонь по поліцейським і спробував втекти на їхній машині. Також, коли тікав, кинув у натовп дві гранати. Його вдалося схопити. Тепер фронтовику загрожує до 5 років тюрми. На жаль, але трагічні ситуації з екс-бійцями АТО не поодинокі. Через депресії вони або нападають на людей, або ж вкорочують собі віку. Нині в Україні душевної реабілітації потребують 46 тисяч колишніх армійців. Але займатися ними практично нікому. У ситуації розбирався наш Олег Корнієнко. У Києво-Святошинському районі чоловік підірвав себе гранатою на кладовищі біля могили доньки. На Тернопільщині молодий чоловік взяв заручники 81-річного господаря будинку. На Хмельниччині чоловік скоїв самогубство прямісінько на робочому місці. На перший погляд, це звичайна поліцейська статистика. Натомість все частіше фігурантами таких заголовків стають ті, хто свого часу боронив Донбас від російської агресії. Бійцям АТО вдалося пережити війну. Натомість призвичаєтеся до мирного життя вдається не всім. 20-річний Ярослав півроку як приїхав з фронту, та йому досі бракує слів, аби пояснити все, що відбувалося у нього у душі після повернення. Зараз вже все добре. Раніше трохи була депресія, то багато факторів, скажімо так. Хлопці, яких вже не вернути. Не спав. Оце я тільки недавно почав нормально спати. В Ірпінський військовий госпіталь Ярослав потрапив з пораненням руки та ноги. Курс реабілітації передбачав і роботу з психологами. З початку війни лише у цьому шпиталі таку реабілітацію пройшли понад 7 тисяч армійців. Але тут приймають лише військових контрактників. А демобілізованим бійцям держава пропонує тільки санаторно-курортний відпочинок. Як ви думаєте, людина, яка в такому стресовому становищі, вона приїжджає в якомусь пансіонаті, там, їй дають там 10 днів, там, наприклад, там, да? Вони приїжджають там 4-5 там компанії якоїсь там заселяють. Що вони будуть робити? Вони там день походять, водички поп'ють, вони почнуть закладати. На психологічний стан бійців впливає і суспільство, адже саме через несприйняття їх у мирному житті колишні атошники вкорочують собі віку, розлучаються з родинами і стають фігурантами кримінальних заголовків. Останній приклад
коли бієць там зарізав на остановці людину, яка почала до нього чіплятися, там його ображати. І ну, з одного боку, цивільні люди як бачать, що кажуть, ну це військово знесло кришу. Люди стоять і дивляться, як військово ображають. І для мене це незрозуміло. У країнах НАТО, на які так рівняється Україна, є безліч спеціальних програм з реабілітації бійців. Там кожен армієць, який повертається з війни, під контролем спеціалістів. Держава турбується про своїх захисників і не ділить їх на цивільних чи кадрових. Та в Україні питання реабілітації воїнів АТО розпорошене між кількома відомствами, а військових психологів можна порахувати на пальцях. Тож, не отримавши вчасно ані суспільної підтримки, ані професійної, колишні захисники не знаходять свого місця у звичайному житті. Хтось повертається на фронт, а хтось втрачає контроль над собою. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Факти, ICTV. У Сирії стрімко зростає кількість жертв бомбових ударів Асада і Путіна. У передмісті Дамаска загиблих вже майже 200, з них 52 дитини. Волонтери гуманітарної організації «Білі шоломи» допомагають людям вибратися із небезпечної зони, де обстріли тривають уже третю добу. У такий спосіб Асад за підтримки Кремля розчищає дорогу для наземного наступу на повстанців. Східна Гута – одна з останніх територій у Сирії, що залишається під контролем опозиційних сил. Облога там триває понад 4 роки. Населення у вкрай важкому становищі. Майже 400 тисяч людей не можуть отримати гуманітарну допомогу. Резонансний польський закон про Інститут національної пам'яті не спрямований проти України, переконує Петра Порошенка прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, заявив, що мета документа – боротися з брехнею проти його країни. Однак запевняє, що Варшава не хоче зіпсувати українсько-польські відносини. Нагадаю, сьогодні Польща відтермінувала дію закону, який викликав обурення України та Ізраїлю. У нас його називають антибандерівський. Парламент Польщі ухвалив цей закон 1 лютого і за кілька днів підписав президент Анджей Дуда. Документ передбачає кримінальну відповідальність за висловлювання про причетність поляків до Голокосту в роки Другої світової війни. Також документ не дозволяє заперечувати злочини українських націоналістів проти поляків. Норма стосується Волинської різанини, яку Варшава раніше вже визнала геноцидом. Закон розкритикували Сполучені Штати, Ізраїль і Україна. Вашингтон закликає переглянути документ, і ось його таки направили до Конституційного суду. Дуда прогнозує, що внесуть зміни не саме щодо українського питання. В оборонній сфері України процвітає корупція. Про масові системні розкрадання йдеться у статті видання «Нью-Йорк Таймс». Журналісти наголошують, попри те, що Київ досяг значного прогресу у боротьбі з корупцією у газовому бізнесі, злочинні схеми відновили у військово-промисловому комплексі. Боротися із ними дуже важко, адже більшість операцій – державна таємниця. З початку конфлікту на Донбасі витрати на оборону зросли на 5%, а це 6 мільярдів доларів. І скільки з них йде у приватні кишені, можна тільки гадати. Увагу «Нью-Йорк Таймс» привернув випадок із закупівлею 100 машин швидкої допомоги для армійців. Чимало з них були зламані, і все відбувалося без тендеру. У статті наголошують, що до корупційних схем причетний державний концерн «Укроборонпром». Зі слів експівробітника концерну, часто ціни завищують навмисно. Вартість гвинтика, купленого для авіаремонтного заводу у Львові, зросла з 50 доларів до 4 тисяч. Факти звернулися за коментарем до «Укроборонпрому». Там відповіли, вивчають матеріал, коментарі нададуть згодом. Українські високопосадовці визнають, за 4 роки після Майдану їм не вдалося завершити перетворення. На міжнародній конференції з реформ прем'єр Володимир Гройсман заявив, він розуміє розчарування людей, але треба враховувати, що всі зміни Україна мусить робити під час російської агресії та з падінням економіки на 20%. За словами Гройсмана, вже 8 місяців, як економічний стан держави стабільно покращується. Водночас і очільники країни, і міжнародні партнери вважають, без реальних боротьби з корупцією усі досягнення нівелюються. Великі сподівання покладають на антикорупційний суд, закон про який планують ухвалити вже навесні. Цей інструмент дасть можливість поставити крапку в багатьох дискусіях стосовно панування корупції в Україні. І ця крапка – це мають бути перші справедливі вироки тим корупціонерам, які переплутали державну кишеню зі своєю власною.
Подорожчання газу неминуче, але його хочуть розтягти на півтора року. З квітня цього року щоквартально піднімати ціну на 2-3%. І до жовтня 2019 року дійти до 16%. Про таку ініціативу Кабміну розповіли українські новини. За інформацією видання, документи вже передали на розгляд Міжнародного валютного фонду, який і вимагає від України встановити ринкові ціни на газ. Поки наші урядовці всіляко намагаються уникнути різкого підвищення вартості газу, адже за нинішнім механізмом блакитне паливо вже з квітня може здорожчати на третину. Кількість субсидіантів тоді зросте до 60%, а на це додатково треба знайти в бюджеті до 80 мільярдів гривень. З літа минулого року уряд запропонував кредитору мінімум 6 інших варіантів ціноутворення на газ, поки МВФ їх відхиляв. Натомість прем'єр Гройсман обіцяв, що цього опалювального сезону тарифи не зростуть. Ніякі тарифи не хвилюють мешканців князівства Андора. Це одна з найменших держав у Європі, але за рівнем життя одна з найкращих. Люди мають роботу і соціальний захист і ніколи не знали, що таке революція або війна. В Андорі навіть немає армії. Як живеться в ідеальній країні, дізналась Наталія Жуковська. Наталія, Сільвія та Марк разом з двома дітьми живуть у родинному маєтку. Йому понад 200 років. Мій чоловік народився тут. Його батько, дід і прадід теж жили тут. 15 років тому ми частково змінили інтер'єр. Вона секретар, він пожежник. Дизайн будинку вигадували самі. Усередині усе натуральне. Переважно камінь та дерево. 250 квадратів помешкання опалюють дровами, так економніше. Ось дивіться, 28 градусів. Цей котел опалює весь будинок. Тепло поступово розподіляється по усіх кімнатах. Це дешевше, ніж газове опалення. Заощаджує родина і на світлі. Усюди LED-лампи. Щомісяця за електрику платять понад 100 євро, а ось вода тут ледь не задарма. В Андорі ми маємо дуже дешеву воду. Ми платимо всього 20 євро за 3 місяці. Ми можемо її пити навіть з-під крану, навіть без жодних фільтрів, бо вода чиста і хороша. Андора – одна з найменших держав Європи, з населенням у майже 80 тисяч, за площею удвічі менше за Київ. Тут немає армії, найнижчий рівень злочинності, а на вулицях майже не побачити поліції. А ще тут одна з кращих систем охорони здоров'я. За страховку частково платить роботодавець, частково працівник. В Андорі тільки 8% жителів не мають медичної страховки, але вони її не потребують, бо можуть спокійно заплатити за медичні послуги із власної кишені. Мінімальна зарплата в Україні – понад 1000 євро. Пауло працює таксистом вже кілька років. Туристи – основний його заробіток. Якщо працює ще хтось із родини, то доходів вистачає сповна. Найбільше ми можемо заробити узимку, бо саме тоді сюди їде чимало іноземців покататися на лижах. А ще тут рай для шопінгу. Купують все – від техніки до одягу та їжі. Андора – країна безмитної торгівлі. У нас дуже значна різниця по цінах, особливо з Францією. Тому люди часто приїздять сюди по товар. Багато їде підприємців. Все через низькі податки. Щороку до країни їде до 8 мільйонів туристів. 100 на одного жителя. А останнім часом тут взялися ще й за інновації. Півроку тому створили окремий департамент при міністерстві. Хлопці вже мають кілька розробок. Приміром, ось цей велосипед з насувним дахом дозволить комфортніше подорожувати та з часом зменшить кількість машин у місті. А ця розробка допоможе з розумом акумулювати сонячну енергію великих міст. Приміром, у нас в горах чимало сонця, і ці сонячні панелі із спеціальними розрахунками допоможуть збирати енергію і віддавати. Це актуально нині для усього світу. А ще в Андорі один з найнижчих рівнів безробіття. ВВП на душу населення – 39 тисяч євро. Він достатньо великий, якщо порівнювати з європейськими країнами. Саме за цим показником нас можна порівнювати з Німеччиною. Можна сказати, що наша економіка вище середнього рівня в Європі. Сама країна у серці Піренейських гір. Як жартують місцеві, Андора – ідеальне місце для виходу на пенсію, збереження капіталу та передачі його у спадок без жодних податків. З Андори Наталія Жуковська та Микола Зуценко. Факти ICTV. І з ідеальної Андори до Багнюки на Миколаївщині. Тамтешня траса Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв вже просто стала небезпечною. Вантажівки провалюються у глибочезні ями і на багато годин блокують рух. Ще 3 роки тому селяни мітингували і вибили з держави 300 мільйонів на ремонт дороги. Але обласна влада вирішила спрямувати їх на інше. Усі подробиці від Олени Горячевої. Ми машини позагрузали прямо на трасі. Я ж кажу, асфальту в нас немає, одна грязь. Витягували вчора, мучились ночі люди, поки повитягли 2 тракторами.
Траса Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв є лише на картах, жартує водій Дмитро. Фури, що загрузили просто посеред дороги, на 12 годин зупинили рух неподалік райцентру Воссияцьке. За 20 кілометрів звідти загруз і рейсовий автобус з пасажирами. Ще два роки тому жителі села Водяно-Лорене у Вічії перекривали дорогу з вимогами полагодити шлях. Відтоді стало лише гірше. Фури остаточно розбили трасу. По цій зебрі нас діти переходять кожен божий день у школу. Це зебра, тут навіть немає розмальовки, бо тут тупо грязь. Нас зимою купаємося, літом задихаємося. До Водяно-Лореного і Воссияцького нарешті прислали техніку. Та щебенем засипали тільки найбільші ями. Ремонту вистачить на кілька днів. Скептично налаштовані навіть дорожники. Якщо б машини, більші грузи йшли без перевищення веса, то може б воно і допомогло. А коли в цю яму, в цю жижу зараз сідає 60-тонна машина, то нічого не поможе. На ремонт траси держава грошей не виділяла 15 років. Тут планували будувати бетонну дорогу. Цьогоріч вже виділили 300 мільйонів гривень. Та їх в обласній адміністрації вирішили віддати на ремонт Дніпропетровської траси. Оскільки зараз ще немає експертизи, там така ж дорога ділянками, як на Н-14, там теж живуть люди. Тому, на мою думку, було б доцільніше забрати 300 мільйонів з Н-14 і перекинути їх на Н-11 і закінчити Н-11. Навіть якщо Кабмін не погодиться перерозподіляти гроші на іншу дорогу, про бетонку цьогоріч можна забути. В країні немає підприємств, що можуть виконати такий ремонт, стверджує чиновник. А жителі сіл біля траси готуються знову перекривати рух. Тепер вже надовго. Олена Горячева, Даніїл Сліж, Факти, ICTV. А Євросоюз вимагає, аби Україна повернула гроші, які нам дали на модернізацію 6 КПП на кордоні. ЄС виділив на це майже 30 мільйонів євро, однак наприкінці минулого року жоден із 6 КПП не був завершений. Проект закрили після затримок, помилок та перевитрат за участю місцевих чиновників і підрядників. Тож тепер ЄС вимагає хоча б повернути невикористані гроші. У Державній фіскальній службі виправдовуються, мовляв, усе через зміну персоналу і тривалий час на оформлення контрактів. У центрі Львова стрілянина. Перелякані люди не знали, куди бігти. Надзвичайні новини вже знають подробиці. Вікторія Сенек на зв'язку. Віко, добрий вечір. Тож, хто стріляв і у кого цілив? Вітаю, Інно, ви не повірите. Чоловік, який до смерті наполохав своїх сусідів, схопив рушницю просто заради ворон. Чим же гави зіпсували львів'янину настрій з самого ранку? Бог його знає, як і те, яка муха вкусила бійця АТО, який привіз на Херсонщину справжню війну. Чоловік, озброєний до зубів, погрожує знищити усе село і ладен підірвати навіть школу. Ви почуєте, з ким насправді він воює. Також будете до глибини душі вражені, які кримінальні таємниці можуть приховувати невинні плюшеві ведмедики та песики. Усе найзагадковіше та приголомшливе одразу після фактів. Інно? Дякую, Віко. Отже, надзвичайні новини вже на старті, а факти йдуть готувати наступний випуск на 21:05. Не пропустіть.